Ілля, ваш коментар щодо матчу. Вітаємо з перемогою. Наскільки складно сьогодні було перемогти Одесу? Була дуже інтенсивна гра. У четвертій четверті ледве не вийшли у нічю, але ми змогли перемогти та забрати победу. Зараз складний графік. Була гра з овертаймом минула. Наступна з Дніпром, який на другому місці. Як цей календар позначається взагалі? Ну, наші тренери самі планують графік так, щоб ми могли відпочити та щоб ми могли підготуватися до гри. І усе дуже іде як по маслу, я б сказав. Дякую.